Наче після бомбардування. Торнадо зрівняв із землею кілька сіл у Чехії. Нині почало штормити захід України. Які прогнози? Шок і розпач. Американські рятувальники досі шукають людей під руїнами багатоповерхівки у Флориді. Чому обвалився будинок? Штани і куртки замість асфальту. На Рівненщині так поремонтували міст, що тепер будуватимуть новий. Куди поділи 14 мільйонів? Зарано раділи. Дельта-штам ковіду змушує світ знову вдягати маски, закривати міста і прискорювати вакцинацію. Як реагує Україна? 30 років турбулентності. Українська митниця зустрічає ювілей черговою реформою. Чому змін багато, а результатів мало? «20-та в Україні». Ви дивитеся подробиці. Я Олександр Просяник. Добрий вечір. Апокаліпсис у Львові. Після пекельної спеки місто накрила надпотужна злива. Небо почорніло, дощ лив стіною, вітер валив дерева. Вулиці затопило. Дощ був настільки потужний, що нашій знімальній групі просто неможливо було виїхати на зйомку. Але Христина Гашенко не здалася. Вона замінила професійну камеру на мобільний телефон, тож далі її екстремальний репортаж про те, що робилося сьогодні у Львові. У Львові негода тривала майже годину, але такої бурі тут давно не пам'ятають. Сильні вітер із дощем, грози і навіть град. На вулицях міста потемніло буквально за кілька хвилин. У помешканнях львів'ян вимикали світло, а вийти на двір було практично нереально. Усе через сильну стіну із дощу. Нічого не було видно буквально за кілька метрів. Град падав і... Ну, я ще такого неба перед дощем не бачу. Якого? Чорно-зелено. Зелене небо було. Через сильні пориви вітру та дощу попадали дерева, а деякі повирувало навіть із корінням. Під завалами гілок опинилися машини, на щастя, люди не постраждали, а деякі дерева, падаючи, потрапили гіллям прямо у вікна квартир львів'ян. Найбільше через негоду зелених насаджень постраждало у центральній частині міста. Під час негоди місто просто паралізувало. Громадський транспорт зупинився, на дорогах вода із сильними потоками. Не справлялися дощоприймачі. Тож частина автівок намагалися проїхати ріки, а частині автівок все-таки не вдалося подолати такі погодні перешкоди. До рятувальників Львівщини надходить інформація про повалені дерева, про підтоплені житлові будинки. Також була інформація про те, що на автомобіль, в якому заходились люди, впало дерево. На всі випадки, де потрібна допомога рятувальників, вогнеборці виїжджають, надають допомогу. Зараз у місті усе тихо та спокійно, жодного вітру та дощу. Львів'яни намагаються біля своїх домівок прибрати повалені гілля та листя. Христина Шанко, подробиці, телеканал Інтер, Львів. Штормило і на Прикарпатті. Стихія вдарила по курортному Яремчому та гірському селищу Делятин. Там випав град розміром зі сливу. Крижані кулі понівечили городину і сади, а в Делятині вулиці стали річками. І такі потужні зливи на заході прогнозують на увесь вікенд. Подекуди в горах можливі селеві потоки. До кінця вихідних негода накриє вже усю Україну. А Чехія потроху оговтується після торнадо. Його вже назвали найпотужнішим за останні десятиліття. Жертвами стихії стали 5 людей, 80 травмувалися. Смерч зруйнував десяток сіл на кордоні зі Словаччиною. На ліквідацію наслідків негоди кинули всі підрозділи рятувальників. Залучили також військових. Ольга Жидецька розкаже більше. Сірий стовп у давині більше схожий на дим. Це і є смертоносний торнадо, що пронісся над Південною Моравією. Багато хто встиг зафільмувати вихор, який за лічені хвилини фактично зрівняв із землею 4 села вздовж кордону. Місцеві жителі з жахом розповідають, стихія насунула раптово. В одну мить довкола стемніло, а потужний вітер здійняв угору все, що було на шляху. Вихор корчував дерева, зривав дахи, зносив господарські споруди. Там було дві кімнати на горі. Нічого не лишилося. Стеля упала. Добре, що там хоч нікого не було.
Я навіть описати цього не можу. Все було як у зоні бойових дій. Усе кружляло, літало в повітрі. У нас знесло дах. Надзвичайники працювали цілодобово. Їм на допомогу прибули військові, а ще колеги з Австрії та Словаччини. Разом вони розбирають завали, звільняють дороги, лагодять зруйновані комунікації. Через обриви електромережі була висока загроза пожежі. Стихія дощенту зруйнувала кількасот будинків. Під уламками знайшли 5 загиблих. Ще 300 місцевих жителів травмувалися. У лікарнях досі залишаються 80 людей. Половина даху немає, вікна розбиті, вода потрапила всередину. Там не можна жити. Сподіваюся, хоч дощу більше не буде. Поки підемо в будинок моєї матері. Торнадо – дуже рідкісне явище для цієї частини Європи. Востаннє у Чехії його бачили у 2018-му. Та цей перевершив за силою усі зафіксовані в місцевих метеоспостереженнях. Швидкість вітру подекуди сягала 330 км за годину. Таке бувало, що каміння здувало, коли був сильний вітер. Але щоб зруйнувати ціле село… За повідомленням влади постраждалого регіону, рятувальники не очікують, що знайдуть ще загиблих чи поранених. Мешканці та урядники ж поки підраховують збитки. Вони можуть сягати кількох десятків мільйонів євро. Уряд Чехії вже попросив у Брюсселі про допомогу для постраждалих районів з боку Фонду солідарності ЄС. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер». У Флориді ж під руїнами досі шукають людей. Там обвалилася висотка і нічого не відомо про долю 150 мешканців. Загиблих офіційно вже 4. Тих, кого рятувальники змогли дістати живими, трохи більше 30. У штаті оголосили режим надзвичайної ситуації і готуються до найгіршого сценарію. Чому впав будинок? У версіях розбирався Дмитро Анученко. Таку картинку зазвичай можна побачити з місць бойових дій, але це Сполучені Штати. Частина 12-поверхового житлового будинку, та ще й у престижному районі біля пляжу, зруйнована вщент. Це Флорида, курортне місто Серфсайд поблизу Майамі, куди в розпал сезону відпусток їхали відпочивати з усієї Америки. Він склався, наче картковий будинок. І це означає, що ми не зможемо настільки ефективно, як хотіли б, шукати під завалами людей. Мер терміново направив на місце трагедії всіх, кого міг, майже 80 бригад – аварійних, пожежних, поліцейських служб. Перша інформація, яку їм повідомили по рації, точно відомо про одного загиблого, але безвісти пропали близько 100 людей. І всі вони під завалами. 136 квартир у цьому будинку і впала північна частина, де розташовані приблизно 55 квартир. Розгребти тонни каміння і дістати постраждалих треба було максимально швидко. Від цього залежало, чи виживуть люди. За перші ж години пошукової операції дістали 35 осіб. Їх одразу забирали швидкі, розвозили по місцевих лікарнях. Але що глибші завали, то менше шансів знайти вцілілих. Родичам і друзям мешканців, які зібралися навколо, оголосили, робимо все можливе, але кількість жертв вже зросла до 3. У мене друзі під завалами. Вони мені як родина. І жодних звісток, жодної інформації, що з ними. Попросилися одну ніч тут переночувати. І того ж дня все й сталося. Паралельно із пошуками жертв і постраждалих, влада проводила евакуацію. Мешканців тієї частини будинку, що вціліла. Це понад 100 людей. Для них розгорнули тимчасовий притулок, дали воду та їжу. Саме в них журналісти намагалися з'ясувати, ну а що, власне, сталося? Я спав, міцно спав, і крізь сон почув сильний звук руйнації. І все, це хвилин 15 продовжувалося. Усе це було, наче у фільмі жахів. Я ось із вами зараз розмовляю, а відчуття, що і досі в кошмарі, що все це нереально. Не почувши від врятованих хоч якоїсь конкретики, чи зрозуміло, люди шоковані, преса намагалася дізнатися деталі від чиновників. Мер округу Даніела Кейва зізналася журналістам. Влада поки що не має конкретних доказів, що обвал стався внаслідок теракту. Каже, ми поки на тій стадії розслідування, коли нічого не виключаємо. Але мер самого містечка більше схиляється до версії щодо навмисних дій. Адже будинок, за його словами, був в чудовому стані. Споруджений у 80-х, і жодних причин не було йому обвалюватися, окрім того, що хтось зсередини це спровокував. Ну, можливо, хіба що ґрунт підмило, якась діра була під фундаментом. Водночас перші евакуйовані ще вночі давали свідчення, що чули вибухи, і це підігріває пристрасті. Бум-бум, бум-бум. Я чув ось такий звук. Серія з 2 подвоєних вибухів. Сам нічого не бачив, але сусід мені відразу надіслав смс-ку. Будинок підірвали.
Офіційно жодної причини трагедії досі так і не назвали. За останніми даними, підтверджено загибель 4 місцевих жителів. Кількість зниклих безвісти – понад 150. Кожна нова година зменшує шанси знайти їх під завалами живими. І саме зараз вирішальна стадія. Влада підігнала до місця трагедії важку будівельну техніку. Це водночас і дасть можливість з'ясувати кількість жертв і максимально прискорити порятунок тих, хто вижив. Що є надія знайти людей живими? Ось чому ми не припиняємо зусиль. Задіяли собак, локатори, відеокамери. Усе, що можемо, аби знайти місця, де ще чекають на допомогу постраждалі. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». На Рівненщині зведуть новий міст замість щойно відремонтованого. Ми вже розповідали про цю переправу, і ремонт тривав майже 3 роки. За роботи з бюджету заплатили 14 мільйонів гривень, а коли шляховики пішли, міст почав просто розповзатися. І що з ним зараз, бачила Сніжана Сидорук. Вибоїни, з яких стирчить арматура та облізле асфальтне покриття. Такий вигляд мав міст у селі Ремчиці торік у липні. І це одразу після капремонту. Минув майже рік, і ми знову тут. Та відтоді нічого не змінилося. Це так, відмазка, що це був ремонт, такі дири, просто відмивання грошей. Як ремонтували міст, бачив Петро. Він місцевий, і з ним інспектуємо переправу. Щоправда, пішоходам потрапити на неї не так уже й легко. У нас треба перелазить, от сюди, раз перелазимо, о, заходимо і сюди йдемо. Але тут вже, ну, тут вже сипляться. Тут раз і пішов туди, на з'їзд. Бетонне покриття тріскається і розлітається під колесами. Тут, типу, бетон чуть-чуть лінули, він полопав, і навіть асфальту ніхто не положив. Все. Тут часто їздять вантажівки. Від вібрацій міст дрижить так, що на ньому навіть стояти страшно. Місцева жителька Галина свого ровера веде в руках. Переїжджати на двоколісному жінка боїться. Мені взагалі страшно. Я б на його ніколи не їхала б. Але треба їхати. То вже такий ремонт, що ще гірше, ніж було взагалі. Водії маневрують і мусять зменшувати швидкість. А ось це вже креативний хендмейд від місцевих. Щоб безпечно переїхати цю переправу, люди замостили вибоїну куртками, штанами та ковтинами, бо під ними величезні діри та стирчить арматура. Такі ганчіркові технології водії схвалюють. Проїхати, кажуть, м'якше і колесо не проб'єш. На всяких бушлатах краще держиться. Да, ніж на їхньому асфальті. Да. Цей міст ремонтували майже 3 роки. Латали 2 столичні фірми, але до ладу не довели. Ремонт коштував державі майже 14 мільйонів гривень. Ляпочний міст, сука, дожились. 21 століття. Це ужас, ну що, ну як можна? Хай президент подивиться. На ремонті нагріли руки і шляховики, і замовник, кажуть у прокуратурі. За такі роботи інженер служби автомобільних доріг отримав 2 роки умовно. За даними слідства, в кишенях підрядників осіло майже 2 мільйони гривень. За це їх теж судять. Одна фірма за фактом службової недбалості, яке спричинило тяжкі наслідки. Інша фірма за фактом службового підроблення, за володіння грошовими коштами в особливо великих розмірах. Та від судів водіям не легше. Щодня через міст проїжджає більше ніж 1000 машин, бо це єдиний шлях, який веде до білоруського кордону. І люди чекають на ремонт десятиліттями. Чекають люди вже дуже давно, ще від першої реконструкції, яка розпочалася у 2007-2008 році. Знову є проблеми, є неякісно виконані роботи і люди, водії в першу чергу, які користуються цією переправою, не можуть в повному обсязі і безпечно нею користуватися. Переправу через річку Горинь офіційно не ввели в експлуатацію. Тут досі стоять дорожні знаки, що свідчать про ремонт. Але лагодити вже немає що. Такий висновок зробили експерти. Міст треба знести і побудувати новий. Будуватиметься поблизу існуючої штучної споруди, яка зараз в аварійному стані. Підготовчі роботи до будівництва нового мосту будуть розпочаті вже у 2021 році, в кінці будівельного сезону. Скільки коштуватиме новий міст через Горинь, проєктанти ще рахують. Та й хто візьметься за його будівництво, теж невідомо. Попереднім підрядникам за халтурну переправу загрожує чималий термін за ґратами. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці телеканал «Інтер», Рівненська область.
Зарано розслабилися. Ізраїль знову вдягає маски, Португалія закриває на карантин цілі міста, а Франція і Німеччина прискорюють вакцинацію. Як світ намагається зупинити поширення дельта-штаму коронавірусу, розкаже Тетяна Логунова. Столицю Португалії Лісабон знову закривають на карантин через стрімке поширення нового варіанта коронавірусу Дельта. Уряд країни повернув ряд суворих обмежень, принаймні на найближчі кілька днів. Виїхати з мегаполіса або в'їхати до нього тепер можна лише з негативним тестом на ковід або довідкою про вакцинацію. Обмежено також роботу гастрономічних закладів та магазинів. Цими вихідними ресторани та магазини, які продають товари не першої необхідності, зможуть працювати лише до 3-ї години дня. Супермаркетам дозволяється приймати клієнтів до 7-ї години вечора. Наразі у Лісабоні реєструють понад 1000 нових хворих на добу. Це найвищий показник за останні кілька місяців. Домінує варіант Дельта, найзаразніший з усіх відомих штамів ковіду. У Португалії вважають, що нову хвилю пандемії могло викликати відкриття туристичного сезону. Кілька тижнів тому країна почала приймати відпочивальників, зокрема, із Великої Британії, де вже лютував новий штам. При цьому від британців не вимагали проходження карантину. Цю помилку не хочуть повторити в Ізраїлі. Уряд відклав заплановане на 1 липня відкриття країни для вакцинованих туристів. Попередньо на місяць. І знову запровадив масковий режим. З наступного тижня засоби індивідуального захисту потрібно носити у закритих приміщеннях. Причина – той самий різновид вірусу Дельта. В Ізраїлі, який, здавалося, завдяки масовій вакцинації вже переміг коронавірус, знову почали хворіти люди. Щодня в країні фіксують понад 100 нових випадків зараження. Такого не було вже кілька місяців. До погіршення ситуації готуються у Франції та Німеччині. Інфекціоністи прогнозують, що новий штам неодмінно призведе до зростання кількості хворих. Людей закликають активніше вакцинуватися. Жодне щеплення не захистить на 100%, але точно попередить важкий перебіг хвороби. Ми знаємо, що вакциновані люди захищені від важкого перебігу хвороби у разі зараження новим видом ковіду. І це дуже хороша новина. Але я підкреслю, важлива повна імунізація. Не вагатися і зробити щеплення закликають і американців. З таким проханням до громадян звернувся президент Байден. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, подробиці, телеканал «Інтер». Тест під час перетину українського кордону повертається. Із 2 липня він обов'язковий для всіх, хто прибув з Індії, Великої Британії, Росії та Португалії. Це ті країни, де зараз найбільше вирує Дельта. Ця вимога мала запрацювати від сьогодні, та уряд відтермінував її на тиждень. З хороших новин маємо рекорд. 96 180 українців щепилися за одну добу. Це максимум від початку кампанії. На сьогодні повністю вакцинувалося, тобто отримали 2 дози, майже 500 000 українців. Статистика захворюваності досі стабільно невисока. Нових хворих 876, одужали майже втричі більше, померли 53 людини. Найбільше зафіксували випадки у столиці, Запорізькій та Дніпропетровській областях. Аварія на залізничному переїзді на Харківщині. Електричка врізалася в мікроавтобус. Сталося це на нерегульованому переїзді у селищі Кочегівка. В автівці був лише 23-річний водій. Залізничники кажуть, машиніст, побачивши бус на колії, почав сигналити, але водій не реагував. На швидкості майже 50 км за годину довелося застосовувати екстрене гальмування потяга. Однак уникнути зіткнення не вдалося. Водія в тяжкому стані забрала швидка. Рух колією відновили за годину. Ксенофобська справа проти мера Рівного Олександра Третяка. Відкрили кримінальне провадження. Чиновник занадто емоційно відреагував на скарги рівнян щодо нападів ромів у центрі міста. І в прямому ефірі на радіо пригрозив запакувати їх в автобус і відвезти на Закарпаття. Пізніше Третяк публічно перепросив за сказане, але у поліції дії чиновника розцінили як порушення рівноправності громадян залежно від їхньої расової і національної приналежності. Освітній скандал на Дніпропетровщині. Батькам учнів в одній зі сільських шкіл порадили шукати для своїх дітей нову школу. Бо 10-х і 11-х класів із вересня не буде, а сам заклад стане гімназією. Що робити дітям і батькам? Питала Олена Мандалюк.
Куди бігти і за що хапатися, не знає пані Олена. Її син перейшов до 10 класу. Та кілька днів тому жінці повідомили – шукайте іншу школу. Навчальний заклад перепрофілюють на гімназію, а старші класи ліквідують. Куди ми не звертаємось, там, наприклад, ті самі ліцеї, да, які можуть надати освітні послуги старшої школи, вони вже набрали учнів. Тобто куди нам зараз дітей? Синові Олени залишилося довчитися рік у випускному 11 класі. Однак тепер, каже жінка, атестат про повну середню освіту сина під питанням. У мене дитина не знає, що йому робити. Чи йти в 11 клас в іншу школу, чи кидати все і... Як він хотів в військову академію, зараз він каже, мам, я заберу документи і піду до бурси. Перепрофілювання навчального закладу на гімназію обурило і освітян. Мовляв, через зміну місця навчання та вчителів старшокласники не отримують гідний рівень знань і можуть просто завалити ЗНО. ЗНО, яке вони будуть здавати, це також буде під зривом, тому що діти будуть перенаправлені в інший навчальний заклад. Це в кого буде змога їздити туди, куди їм пропонують. В кого ні, діти втрачають цілий рік. І на базі 9 класів вони мають вступати в інші учбові заклади. Перепрофілювання вимагає освітня реформа, наголошують у Новопільській ОТГ. Тому профільна робоча група і вирішила перевести старшокласників до більшого навчального закладу. Проаналізувавши ситуацію на сьогодні, кількість дітей зараз, народжуваність на найближчі 5-7 років, народжуваність, на жаль, зменшується, кількість класів зменшується. Тому от таке було прийнято рішення, нагадаю, рішення робочої групи, воно не є остаточним, і рішення за сільською радою. У Новопільській сільраді іншого виходу також не бачать, бо якщо не виконають вимоги освітньої реформи, держава припинить фінансування. Ці заклади, які з 1 січня не будуть перепрофільовані, нарахування державної субвенції на ці заклади не буде здійснюватися. Тобто вчителі цих закладів, не перепрофільованих закладів, залишаться без заробітних плат. Дискусія між батьківським комітетом та представниками ОТГ точилася кілька годин. Консенсусу так і не досягли. Батьки написали звернення до новопільських депутатів з вимогою зупинити перепрофілювання навчального закладу. Розглядати листа і ухвалити остаточне рішення щодо Надеждівського НВК повинні на найближчі сесії. Олена Медлюк, Іван Біленко, подробиці, телеканал Інтер, Дніпропетровська область. Турборежимом по олігархах. Наступного тижня Верховна Рада проведе одразу два позачергових засідання. Про це заявила заступниця голови фракції «Слуга народу» Євгенія Кравчук. За її словами, позачергові засідання відбудуться у вівторок і четвер, і працювати планують допізно. Серед питань – президентський законопроєкт про олігархів, який пропонує створити реєстр таких осіб і обмежити їхній вплив на державу. Утім, одного закону замало, так вважає голова парламенту Дмитро Разумков. На його думку, Україна потребує ще й закону про лобізм. При цьому Разумков зазначив, що нині вплив олігархів на парламент послабився. Сьогодні цей вплив набагато менше, ніж це було раніше, об'єктивно. Мені, мабуть, не зовсім коректно на 100% говорити, тому що я тут не працював, да? я знаходився більше по вашу сторону барикад. Але об'єктивно, виходячи з того, що ми знали з вами як журналісти, експерти, і те, що я сьогодні бачу в якості голови Верховної Ради України, впливу на народних депутатів, впливу на велику політику, сьогодні у представників великого бізнесу набагато менше. Українські митниці 30 на честь свята у столиці звітували про здобутки митної реформи, яка почалася ще наприкінці 2019-го. Новації передусім стосуються митної інфраструктури та кадрової політики. Так, із 1 липня більшість посадовців перейдуть на контрактну форму роботи, яка передбачає тести на профпридатність і перевірку на доброчесність. Як саме перевірятимуть митників і як оцінюють чергову реформу експерти, розкаже Ірина Розова. Хронічне реформування української митниці – не просто історія, ціла епопея, в якій безліч головних героїв. Ми спостерігаємо нескінченну кадрову чехарду. І до якої так важко підібрати назву. Були митниці ДФС, потім митниці ДМС, тепер в нас з 1 числа будуть філії Державної митної служби. А в кожній новій сюжетній лінії сценаристи обіцяють змінити все. Попереду у Державній митній службі після 30 років великі зміни і великі перспективи.
перспективи. Розпочалася чергова митна реформа наприкінці 2019-го. За планами влади, нова Держмитслужба має наблизитися до європейських стандартів та змінити кадрову політику. Сьогодні у столиці відзвітували, в останньому вже є здобутки. Нечесних митників звільнили, а решту перевірять на поліграфі. В законодавстві не передбачено перевірку доброчесності посадових осіб митних органів, але ми передбачили це у контракті, який буде укладатися з особами. Та зручному митному оформленню товарів, на думку експертів, заважає саме часта зміна кадрів. Люди, які потрапляють на керівні посади в регіональній митниці, змінюються чи не щокілька місяців. Нова метла, нове мете по-своєму. І, як правило, говорять про те, що от я прийшов і мені тепер треба збільшення платежів, а для бізнесу добропорядного це означає збільшення форм контролю, це означає збільшення кількості доглядів. Ну і ця вся нестабільність, вона не сприяє тому, щоб митне оформлення товарів здійснювалося швидко і в рамках передбачених митним кодексом 4 годин. Ще один напрям, який зробить митний сервіс швидким та зручним – аудит. Це те, на чому живе весь світ, щоб пришвидшити експорт і імпорт, оформлювати швидко, вірять ціні контракта, але потім приходять з перевіркою в порядку митного аудиту. Ви не повірите, але в Україні винайшли свій велосипед. Ми не віримо цьому інструменту митного, постмитного контролю. І в нас це не пріоритетний напрямок. Щодо міжнародної співпраці, обіцяли, обмін інформацією з європейськими митницями стане доступним на технічному рівні. І якщо в українських митників виникнуть сумніви щодо задекларованого вантажу, інформацію можна буде затребувати в країні-відправниці. Але чи вистачить грошей на всі ці покращення? Бо заміни в українській митниці потребує майже все. Від застарілої техніки до форми, яку працівникам востаннє видавали 10 років тому. Сьогодні до європейських стандартів, на превеликий жаль, нам дуже далеко. Застаріла інфраструктура, частково виведена з ладу устаткування, плинність кадрів. Проблем дуже багато. Особисто моя біль – це зарплатня митників, яка на сьогоднішній день становить 300-400 доларів. В середньому на одного інспектора. За словами очільника Держмитслужби Павла Рябікіна, на оновлення лише інфраструктури митниці необхідно щонайменше 5 мільярдів гривень. Утім, цього року держава виділила в 10 разів менше. Ірина Розова, Кирила Воронко, Сергій Коваль, Максим Чеблін. Подробиці телеканал «Інтер». Кредит на 350 мільйонів доларів візьме уряд у Світового банку. Гроші, за словами прем'єра, спрямують на розвиток економіки та соціальну підтримку вразливих верств населення. Втім, у намірах чиновників сумніваються у Федерації профспілок України. Там стверджують, що позику можуть пустити на реформування ринку землі. Для того, аби якомога швидше запустити ринок землі і передати нашу землю транснаціональним корпораціям, уряд України бере кредити. Це абсолютно безпрецедентна і цинічна позиція українського уряду. І це робиться в Україні, яка займає 6-те місце у світі за обсягами актуальних, потрібних, життєво важливих для національної економіки ресурсів – нафти, газу, руди і врешті-решт землі. Ми повинні обов'язково зупинити це свавілля, ми повинні обов'язково добитися якомога швидших позачергових парламентських виборів, аби сформувати новий уряд, сформувати новий курс для держави. Уклали досудову угоду зі слідством. Білоруського опозиціонера Романа Протасевича і його дівчину Софію Сапегу відправили під домашній арешт. Софія вже кілька днів живе в орендованій квартирі. Їй дозволено виходити в місто і бачитися з батьками. Роман також у Мінську. Нагадаю, затримали Протасевича і Сапегу 23 травня. Вони летіли за Фін до Вільнюса, проте літак авіакомпанії «Райнейр» примусово посадили в Мінську. Підозрюють обох в організації масових заворушень та розпалювальні соціальної ворожнечі. Важкі міномети, протитанкові гранатомети і великокаліберні кулемети. Напруження на Донбасі не спадає. За сьогодні вже 7 обстрілів. Українські військові відкривають вогонь у відповідь. Найгарячіше на Приазов'ї та околицях окупованого Донецька. Більше про ситуацію на передовій. Станіслав Кухарчук. Ось так, мирно, немов діти, бійці відпочивають після важкого нічного чергування. Щоправда, міцний сон на передовій радше виключення з правил, зізнається Данило. Останні тижні ворог активізувався і обстріли відбуваються мало не щодня. Не дають нашим хлопцям спати. Ну, постійно напружена обстановка. Переважно від 2 до 4 ранку. Це найчастіше.
З цих позицій тимчасово окупована Горлівка, мов на долоні. Саме зі сторони міста і відбуваються обстріли наших опорних пунктів. Ця свіжа вирва від міни 82-го калібру – явне тому підтвердження. Загрози як такої не було для життя і здоров'я особового складу. Але наглядний доказ того, що вони стріляють, ніякого перемир'я тут не існує. Разом із обстрілами ворог проводить розвідку наших позицій з БПЛА. Безпілотники вояки хоча і збивають, але менше їх в українському небі не стає. Найчастіше фіксують ворожий «Орлан», квадрокоптери їхні літають. Вони з Китаю закупляють промислові коптери, які там в агропромисловості застосовують, і використовують їх тут для своїх цілей. Що буде, то маємо, що маємо, ти побажаєш гарних снів, скажу навзаєм, що буде. А ось так під гітару та перед величезною аудиторією бійці відпочивають у прифронтовому Торезі. 18-річного Віталія командир відпустив з позицій, аби хлопець зміг взяти участь у співочому конкурсі, який організувало командування 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Цьому шансу поринути в мирне життя та знову вийти на сцену хлопець неабияк радіє. В дитинстві дуже сильно люблю грати в гітарі, співати. Колись мав свою групу, десь від років 16 ми вступали, бари, ресторани, весілля, отак. У конкурсі вирішили взяти участь десятки військових та цивільних. Сьогодні у центрі Торезу бригада проводить відбірковий тур. Одна з головних умов – пріоритет віддається пісням українською мовою. Ми хотіли би саме показати, що це Україна, українська пісня звучить, причому не тільки військові, це ми бачимо відбірковий тур. А цивільні всі, місцеві, не місцеві, з будь-кого приймають участь. Якщо ворог не завадить, командування бригади незабаром планує провести ще три етапи конкурсу. І в фіналі визначити переможців. Який приз отримують цивільні виконавці, журі тримає поки в секреті. А от військовим командири обіцяють відпустку із путівкою на море. Станіслав Кухарчук, Сергій Добінін, Валерій Соловчук. Подробиці телеканал «Інтер». Донецька область. Законність створення військово-цивільної адміністрації у Слов'янську розгляне Верховний суд. Відповідний позов сьогодні подала опозиція, бо там вважають, що указ президента про створення військово-цивільних адміністрацій суперечить Конституції, оскільки позбавляє людей права на самоврядування. Ми стали свідками того, як одним розчерком пера можна просто знівелювати вибір 100-тисячного міста, тому що люди собі обрали міську раду, міського голову, а у зв'язку з веденням військової адміністрації ці органи припиняють свої повноваження. Ми очікуємо, зважаючи на абсолютну незаконність цього указу президента, ми очікуємо позитивного рішення Верховного суду. Якщо Верховний суд буде керуватися законом, то в нього нема іншого вибору, як цей указ скасувати. Римований батл. У пісенно-віршованому поєдинку зійшлися відомий блогер і мер столиці. Іван Марунич записав іронічну пісню «Одного дня я стану мером» і виклав у себе на сторінці в Фейсбуці. Використав у ній відомі фрази і заяви Віталія Кличка. Сам мер виклик прийняв і віршем відповів суперникові під дописом. Перше, з чого я почну роботу, розклею на білбордах своє фото. Нехай на початку 21-го сторіччя усі звикають до мого обличчя о 12:00. Проводитиму брифінги, казатиму про плани, казатиму про підсумки, мене цитуватимуть дорослі та діти. Щоб холодна вода перетворилась в гарячу, її потрібно підігріти. У день завтрашній всі зможуть зазирнути за тором, ні, мостам бути. І хто вже готовий за мене голос віддати, знайте. Я дуже хочу вас поцілувати. Навіщо тобі ці безсонні ночі? Кожен від тебе щось постійно хоче. Подивимось, скільки ти зможеш протриматись. Музикою краще продовжуй займатись. 6 тисяч років під водою. На дні моря у Хорватії знайшли давнє місто. Подробиці після реклами. Дочекайтеся. 50-річчя Чернецтва відзначає блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій. Йому 76. Більшість життя присвятив богослужінню. У 1990-му його було висвячено в сан єпископа, а очолив Українську православну церкву Онуфрій у 2014-му. З нагоди свята предстоятель відправив божественну літургію, на яку з'їхалися єпископи і прочани з усіх куточків України. Господь не є складна істота. Господь простий. І ми не зможемо розуміти Бога, тому що ми ускладнили себе ложью. А коли людина чиста, не має в собі ніякої тіні, лжі, вона легко розуміє Бога, і вона спілкується з Богом дуже
відкрити, і Бог цю людину любить. У пошуках правосуддя. В Одесі сьогодні обговорювали, як судочинство впливає на інвестклімат, соціальні і навіть екологічні проблеми. Якою бачить еволюцію адмін'юстиції учасники форуму? Про це далі. Завдання адмінсудів – регулювати відносини між людиною і державою. У таких справах часто виникають правові колізії. Учасники сьогоднішньої зустрічі зібралися, щоб обговорити саме такі спірні моменти. Стратегічна мета, зрештою, допомогти країні стати більш зрозумілою для інвесторів. Ми знаємо, що привлекательність для іноземного або для локального інвестора прежде всього состоїть в стабільності законодавства и в гарантированной судебной защите. Именно это, я считаю, на сегодня один из основных, таких ключевых моментов деятельности административного суда, или, как мы называем в общем, административной юстиции. Учасники форуму обговорювали інші питання, які найближчим часом потенційно стануть предметами непростих спорів в адмін'юстиції. Це і передача земель громадам у межах децентралізації, і ситуації, пов'язані з відкриттям ринку землі, що відбудеться вже наступного тижня. Інша справа, що повинен бути баланс, контроль. І, звичайно, я розумію суддів адміністративного суду, що вони переживають за навантаження, яке найближчим часом можуть очікувати. У дискусії взяли участь експерти, чиновники та судді. В Одесу приїхали майже всі керівники апеляційних адмінсудів країни. За результатами зустрічі суддям дадуть відповідні поради. Але жодних циркулярів чи вказівок згори не буде, каже голова касаційного адмінсуду. На сьогоднішній день ми вже беремо з цього приводу стандарти європейські, міжнародні, і стараємося методичну допомогу настільки рекомендаційну давати, щоб не впливати на свободу, не впливати на незалежність суддів. Експертне обговорення відбулось у рамках святкування днів адмін'юстиції. Саме 16 років тому, після великих суперечок між різними гілками влади, був ухвалений Кодекс адміністративного судочинства України. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса. Українські порти не можна здавати в оренду. В Асоціації портів України це вважають загрозою національній безпеці, оскільки передача стратегічних об'єктів у приватні руки може призвести до їх приватизації. І повернути потім назад у державну власність порти буде неможливо, кажуть в опозиції. Треба повністю перевести все в частні руки. Це совершенно неправильно. Я вважаю, що це угроза національної безпеки. Порти стали фактично основою морської отраслі нашої країни. Хоч як-то держали її на плаву і давали можливість розвитку. Якщо убрати з цього державну составляющую, державний контроль і державну форму власності, то я вважаю, це буде совершенно неправильно. Це буде потери для держави, для граждан, потери в итоге для бюджету і нічого не дасть для розвитку отраслі. Рвана рана ноги і забій ребер. Так закінчився відпочинок у кафе для жительки Ужгорода. Легших травм зазнали іще кілька відвідувачів. Всі вони відпочивали на терасі закладу, коли на них із дерева впала величезна гілка. Момент зафіксували камери відеоспостереження. Дерево – це непросте. Його визнали історичним. Це один із найстаріших ясенів України. Його вік – 400 років. Обхват стовбура – майже 5 метрів, висота – 30 метрів. Як не посуха, то дощі. На півдні України аграрії знову заговорили про проблеми із врожаєм. Такого поєднання інтенсивних опадів і високої температури досі ще не було. Чи будемо з хлібом, дізнавалася Марина Михайловська. В это время у нас сейчас колос должен быть вот такой. Зеленый, яркий, безболезненный, отличный. А, к сожалению, из-за больших осадков болезни очень быстро пришли в верхний ярус. Це поле пожовтіло за два дні. Пшениця почала хворіти, листя висихає, а зерно не вистачає наливу. І, як не дивно, всьому виною опади, яким ще недавно так раділи фермери. Не можна оприскувати во время дождя. Фізично не змогли вийти і обробити, захистити свої культури. І причому, як по зерновим, то ж саме і по яровим культурам, по подсолнечникам, льну. И приходилось идти постоянно на компромиссы, то есть мы выходили, где-то начинали, где только дождь заканчивался, пытались подождать, чтобы просохло, но не дожидались, потому что опять тучи. І проблеми не лише на Миколаївщині. Аграрії півдня України цьогоріч уперше зіткнулися з масштабним ураженням посівів – фузаріозом, коли грибок з'їдає сам колос.
Здесь не будет зерна, уже видно, что если тут у нас восковой, видите, спелости, то есть крупное зерно наливается, то дальше фузариоза, все, его просто нет. Досить достатньо було інфекції в ґрунті, волога погода, тепло, ну і, звичайно, нормально розвинуті рослини, тобто це кормова база для грибка. В північних районах він поражає кореневу систему. В південних районах він не встиг уразити кореневу систему, і він попав саме тоді, коли цвів хліб. Для півдня України така кількість опадів упродовж тривалого часу справді рідкість, підтверджують синоптики. Не можна сказати, що це тепер завжди буде, так як і ми казали, що не завжди буде посушлива погода, тому що нас питали, наскільки це тепер типово буде в попередні посушливі роки. Просто є певна циклічність в природі, в атмосфері, і цикл посушливої погоди змінився циклом вологої погоди, особливо це стосується цього червня. На думку аграрних експертів, через хвороби якість цьогорічного врожаю знизиться. А от про його обсяги говорити ще зарано. Жнива розпочнуться за тиждень-два. Фермери сподіваються, що опади не стануть їм цього разу на заваді. Марина Михайловська, Олексій Уманський, подробиці, телеканал «Інтер», Миколаївська область. Доісторичне поселення виявили археологи біля узбережжя одного з хорватських островів у Середземному морі. Вік містечка оцінюють у 6 тисяч років. Як на нього натрапили та чим унікальна ця знахідка, знає Анна Філь. Хорватський археолог Мате Паріка вже кілька років вивчає доісторичні поселення. Для досліджень часто послуговується аерофотозйомкою. Одна зі світлин – знімок узбережжя острова Корчула – наштовхнув науковця на дивовижне відкриття. На супутниковому знімку я помітив незвичайну місцину біля узбережжя. Спершу подумав, що це природний рельєф. Але все-таки разом з колегою ми вирішили зазирнути з аквалангами і перевірити. Знайшли уламки, посуду і відразу зрозуміли, що натрапили на дещо унікальне. За 70 метрів від берега археологи виявили давнє поселення. З'ясувалося, люди в ньому жили 6 тисяч років тому. Тоді там була суша, поєднана з островом вузьким перешийком. Оселі розташовувалися по колу діаметром близько 100 метрів. Ми виявили чимало верхівок давніх стін. Зараз очистили лише соту частину. Мури йдуть глибоко у дно, мають по кілька шарів каміння. Тобто вони були товсті і високі. Також археологічні матеріали дозволять нам дізнатися, як був облаштований побут давніх людей, що вони їли, якими ремеслами займалися. Селище пішло під воду, бо рівень води у морі поступово піднімався. Саме завдяки тому, що оселі й кам'яні мури опинилися на дні під шаром мулу, їх не зруйнували. Вітри. Чудово збереглася розмальована кераміка, інструменти і побутові предмети. Наразі ми не знаємо, чи є десь у світі схожі місця. Поселення кам'яного віку збудовані на півострові, а зараз вкриті водою. Здається, такого більше ніде немає. Поки тривають підводні розкопки. Повноцінну виставку і результати археологічних досліджень науковці обіцяють представити за 3-4 роки. Анна Філь, телеканал «Інтер». Фестиваль людських веж повернувся до Каталонії. У місті Бальш свято влаштували після дворічної перерви через пандемію. Цій іспанській традиції вже понад 2 століття. Кастельєри або ж будівельники веж мають сконструювати якомога вищу споруду, стоячи один на одному. Для цього потрібні вправність, сила і довіра до партнерів, адже інакше вежа неминуче розпадається. Усе було дуже безпечно. Ми здавали ПЛР-тести і тести на антиген перед кожною репетицією і перед головною подією. За учасниками стежили лікарі. Ми тішимося, що нарешті маємо змогу знову зібратися разом. Усі були в піднесеному настрої і виступали чудово. Загартовуєтеся холодними батареями взимку і холодним душем влітку, та ще й живете в обшарпаному під'їзді. За всю цю безгосподарність скоро будете платити ще більше. Наскільки і чому? Битва за комуналку. За що ми платимо? Ось тема сьогоднішнього ток-шоу на НТН «Мир чи війна». Мої колеги Катерина Лисенко та Юрій Бібік вже у студії. Друзі, вітаю, вам слово. Саша, привіт, добрий вечір усім глядачам телеканалу «Інтер». Друзі, сьогодні на НТН дійсно буде дуже цікаво. І ми будемо намагатися знаходити відповіді на запитання, які турбують безперечно всю Україну. Всіх жителів нашої країни, тому що мова піде в першу чергу про тарифи. Так, ми знаємо про те, що профільне міністерство економіки опублікувало не так давно прогноз відповідний.
що на понад 30% в цьому лише році зростуть тарифи на послуги ЖКГ. Мова піде, насправді, в цій програмі про все. Про воду гарячу, холодну, водовідведення, ліфт, прибудинкова територія, газ, тепло і так далі, тому подібне. Чому ми маємо платити більше? Чим це обумовлено? І головне, чи зможуть українці заплатити це? Правда, Катя? Так, звичайно, ми будемо говорити, а що робити, якщо люди справно платять за комунальні послуги, а при тому не отримують ці послуги, коли тече вода не тієї якості і коли труби просто б'ють фонтанами посеред асфальту. Ми будемо запитувати у народних депутатів, а чи з підвищенням тарифів, чи зміниться якість наших мереж, чи буде у нас модернізація. Ну і, звичайно, поговоримо про енергоефективність. Чому наша держава так мало виділяє коштів на утеплення будинків і як люди самотужки намагаються зекономити кошти на опалення. 21.30, це телеканал НТР. Мерчі війна, не пропустіть. Катя, Юра, дякую. Вдалого вам ефіру. За розвитком подій стежте на нашому сайті. Подробності є. А в мене поки що все. Гарного вам вечора і до зустрічі.